Вместе с тем есть множество классных российских СМИ, которые 3,5 года работают в вынужденной иммиграции, преодолевают чудовищное сопротивление российских властей и при этом сохраняют и даже наращивают аудиторию внутри страны. Це нормально? До речі, і сам ФБК Навального теж дуже цікаве, знаєте, видання, яке бореться із корупцією в Росії. От зараз важливо боротися з корупцією в Росії. Знаєте, зокрема, вони публікували розслідування про корупцію в російській армії. Це просто дуже важлива історія, дуже дієва для Кремля. Корупція в російській армії. Корупція у російській армії вигідна Україні? Вигідна. Для США вона вигідна? Вигідна. Для Європи вигідна? Вигідна. Тому що так російська армія буде менш боєздатною, якщо там буде корупція. То навіщо Європа має фінансувати боротьбу з російською корупцією в російській армії? Для чого? Щоб допомогти Росії виграти?